70 років відданого служіння людям у Херсоні урочисто відзначили почесний ювілей одного із головних медичних закладів області – госпіталь інвалідів та ветеранів війни. З нагоди свята, яке відбулося у залі Херсонського музичного училища, зібралися почесні гості, представники влади, лікарі, вдячні пацієнти та друзі госпіталю. Що це таке 70 років? Це значить, що 70 років весь колектив напрацьовував свій метод роботи, весь колектив напрацьовував свій стиль роботи. Колектив 70 років плідно працював на те, щоб послуги в госпіталі були такі, як вони зараз є, а вони на високому рівні. Колективу, головному лікарю, його підлеглим, лікарям, сестринському персоналу завжди вдається знайти такі високогуманістичні підходи, і перебуваючи от в єдиному такому інформаційному просторі закладів охорони здоров'я, я жодного разу за 15 років не чув якихось дорікань, невдоволення. Навпаки, найбільш висока оцінка. Багато щирих слів в адресу лікарів госпіталю лунало зі сцени. І, звісно, не обійшлося без подарунків. Теплими словами привітав медичний персонал і народний депутат України Андрій Гордієв. У подарунок заклад отримав новий телевізор. Хочу побажати здоров'я, такого завзяття, того наснаги, тому що сьогодні ситуація така, що держава мало робить опіки для медиків, для освітян, для взагалі соціальної сфери, ми це всі розуміємо, тому що, зокрема, у нас йде війна на сході України. Але от хочеться побажати їм все-таки кріпості душевної, щоб вони наших бійців, які ми знаємо, що сьогодні хлопці наші, які пройшли зону АТО, які мають поранення, то вони вже сьогодні лікуються в цьому госпіталі, щоб вони їх лікували як своїх дітей. Бо це дійсно те, що нас сьогодні об'єднує. Це те, що об'єднує нашу всю країну. І хоча Херсонський обласний госпіталь інвалідів та ветеранів війни – спеціалізований лікувально-профілактичний заклад саме для людей цих категорій, сьогодні це ще й головний обласний медичний заклад із надання медико-психологічної допомоги та реабілітації учасників антитерористичної операції. Також лікують військовослужбовців та звільнених запас учасників АТО, які отримали тяжкі легкі поранення. І я би хотів цей день від щирої душі побажати всьому особовому складу нашого госпіталю світлого мирного неба над нашою рідною ненькою Україною. Це, по-перше, здоров'я. Херсонський обласний госпіталь інвалідів та ветеранів війни заснований 1946 року на базі Львівського польового евакогоспіталю. У той час у госпіталі було лише 80 ліжок, з них 12 туберкульозні. Штат закладу складав 83 працівника. В той час, як сьогодні, рятують життя пацієнтів 251 чоловік. В госпитале развернуто 226 коек, и структура коечного фонда позволяет оказывать нашим ветеранам всю необходимую медицинскую помощь для ветеранов абсолютно бесплатно за деньги областного бюджета. Госпиталь является многопрофильным лечебным учреждением и ведущим среди областных учреждений по лечению именно льготной категории населения. Чимало здобутків та новітніх методик за ці 70 років вдалося досягти лікарям госпіталю. Тож лише добрими словами гості заходу вітали весь лікарський колектив. Найкращі отримали подяки та грамоти.